Par la fenêtre de sa maison, Anatoly a vu les Russes venir. Мікроавтобус, бусик, білий, з буквою «З». Підійшов до двері, в глазок дивлюся. А вони підійшли і стали зводити. Я відкрив їм двері. Відкрив. Anatoly est arrêté et torturé pendant 24 jours. Там кольця такі і провода. Цепляють і крутять. Якщо сильно крутять, то людина навіть може впасти. Якщо середнє, то так ви можете присісти. А якщо слабо, то можна терпіти, але воно так колотить. На кожному допросі вони спочатку вдівають оці провода і крутять. Ну, крім того, що проводів, вони ще й б'ють. Тільки голова не була синя, а був отак від шиї і отак, до колін. Я весь синій був. Une fois, ces tortionnaires le forcent à sauter pendant 1h30. Якщо я не стрибаю, вони сильно крутять. Якщо я отак присаджуюсь, що ботоком б'є, вони мене палкою б'ють. Якщо я стрибаю, вони тоді тільки током і не б'ють. Розумієте? Люди так не ведуть себе. Anatoly est libéré début septembre, juste avant que les forces ukrainiennes n'entrent dans Balaklia. Si les Russes étaient restés, il pense que cela aurait été pire. Многих людей они просто поубивали б, кого-то покалечили б. Ну, террор был бы. Сталинский террор. Dans le collimateur des forces russes, des patriotes ukrainiens comme Anatoly. Ex-membre du conseil municipal, il a désormais repris son travail au marché. Un semblant de retour à la vie normale. Гарного дня. З тими людьми, що ми були в камері, ну, звісно, ми як рідні. Не дуже зустрічаємось, тому що всі зайняті зараз, знаєш. А так приходять, до мене сюди вони приходять. Au marché de Balaklia, les clients se pressent de nouveau dans les allées. Et les ouvriers s'activent, là où les bombes ont fait des dégâts. 300. Ну а как? Зима на носу, надо ж работать. Это не в сравнении с тем, с погибшими людьми нашими. Так что это восстановится, а жизни нет. Так что здесь в милиции они пытали людей, были слышны крики, как они пытали их. Le commissariat de police, où les Russes avaient installé une chambre de torture, a repris ses fonctions. Cet homme, qui se nomme Anatoly lui aussi, est venu déposer une demande de nouveau passeport. Ми їздили дня 3, потім, коли підійдете сюди, скажете, я писав заявлення, номер реєстрації ось отакий. Спасибо. Та нема за що. До побачення. Si Anatoly doit renouveler son passeport, c'est parce que les Russes le lui ont pris quand ils l'ont détenu ici pendant 100 jours. Емоції не дуже приємні. Ходив, дивився тільки що на пулі, на кров на стінах. Ну, вже все поубирали, цього нема. Допитували, били електрошокером. Вони хотіли, щоб я знімав і хвалив Путіна і їхню російську визвольну армію і показував у себе на каналі. Ну, я відмовлявся, і тому сидів так довго. Одного разу навіть сказали, йди готовся до розстрілу. Ну, пройшло. Так що живий, і слава Богу. Alors qu'Anatoly et son épouse s'en vont, cette passante s'arrête pour nous dire que son fils, un juge, a lui aussi été torturé dans ce poste de police. В черных балаклавах стали ему предлагать сотрудничать. Il refuse et on le relâche, mais il est arrêté de nouveau à 2 reprises. Lui aussi est menacé d'exécution pour avoir poursuivi des séparatistes pro-russes. 1,5 месяца, пока не зашла Украина, понимаете, ежеминутно мы ждали расстрела, что за нами приедут. Но я даже знаю, кто это, эта сволочь, которая его сдала, сказала, что у нее были дела по ЛНРовцам. Она только знала, понимаете, работники суда. И эта подлюка ходит сейчас по Балаклее. Katerina voudrait que les délateurs et les collaborateurs soient poursuivis. Mais le tribunal où travaille son fils n'est pas prêt de se remettre à fonctionner.
Все викрадено, все вивезено. Техніка, комп'ютер відсутній, принтер відсутній, там звукозаписувальні засоби. Nous demandons à Volodymyr des détails sur ces arrestations dont nous a parlé sa mère. В квартирі на мене націлювали, посадили мене під батарею і цілились мені в ногу з пістолета, погрожували поламати мені ноги, коліна. Потім возили мене тут в район площі, там над головою стріляли мені з пістолета Макарова. Потім ще відвезли мене 1 годину, протримали в приміщенні міліції, ну і так далі. Des histoires comme celle-ci, et bien d'autres, se font entendre dans toutes les localités reprises aux Russes par l'armée ukrainienne.